Мы выстояли более тяжелые времена, чем сейчас. И я хочу их всех заверить. Крым обязательно будет освобожден. Только вопрос времени. Я желаю всем своим согражданам, чтобы они не теряли свои достоинства перед этими оккупантами. Держались. Мы обязательно вернем Крым. Слава Україні! Героям слава! Слава кримськотатарському народу! Слава! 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 أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Єдиним, найефективним ключем щодо повернення Криму до складу України це є реалізація кримсько-татарським народом свого права на самовизначення. Це є національна територіальна автономія у складі України. І це, повірте мені, це обов'язково буде. Просто немає іншого шляху щодо повернення Криму. Мілля!